Про стан закарпатських доріг ходять легенди. Деякі з них розбиті до такої міри, що в ямах може поміститися цілий автомобіль. Якраз до таких відноситься дорога обласного значення Мукачівська об'їзна. На сьогодні у всій області гіршої дороги нема. Водії кажуть, проїжджаючи тут, вже не те, що обурюються, а просто соромляться, що доводиться жити у таких умовах. Дороги таких ще не пам'ятаю, бо собі такі були. Все дуже класно. Не було дорог поганих ніколи. За останній рік вже з осені тут дороги не ремонтують, ями вон сумасшедші. Великі погані наслідки, тому що треба ремонтувати машини після цієї дороги. Я рахую, що ця проблема має вирішати. Водії, яким доводиться їздити Пряшівською, розповідають, про нормальну дорогу вже й не сподіваються. Адже кожен раз після ремонту асфальтне покриття тут тримається буквально декілька тижнів, а далі знову все стає на свої місця. Ями через кожні 2-3 метри. Дуже ужасна дорога, погана дуже. Та й щось її не ремонтують, не роблять нічого. Гості області кажуть, про закарпатські дороги чули багато. Однак те, що побачили, навіть перевершило очікування. Це повне, розстройство. Це ужас, що така була дорога. Не надто приємний сюрприз на Закарпатті очікував і мотоциклістів. За їх словами, об'їздили весь світ. Однак, щоб посеред автомобільної дороги можна було застрягти в озері, такого ще не бачили. Українські дороги просто жахливі. Ми дуже любимо Україну, однак те, що побачили сьогодні, привело нас у жах. Наразі ця найгірша в області об'їзна знаходиться на окрузі народного депутата Віктора Балоги. Чому вона досі в такому стані та чому нема жодних звернень, надходжень чи спроб вирішити це питання, мукачівці не розуміють. А місцевим чиновникам, очевидно, це питання теж не цікаве. На сьогоднішній день каденція народного депутата Верховної Ради Балоги Віктора Івановича закінчується до цих чергових виборів. А роботи як такої, крім критики уряду, критики діянні Верховної Ради та президента, ми більше нічого не бачимо. Ми не бачимо, щоб народний депутат десь вплинув на процеси життєдіяльності наших містян, життєдіяльності свого округу, життєдіяльності тих виборців, які вибрали і дали йому право представляти інтереси наших жителів. На жаль, цього нема. Ми бачимо і на прикладі цих доріг. Наразі редакція М-студіо звертається до новопризначеного голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка, аби він посприяв та доклав зусиль до вирішення питання ремонту цієї дороги, адже місцевим чиновникам, очевидно, не до цього. Тим часом, якщо порахувати всі кошти, які зникають з Мукачева невідомо куди, про що наш канал розповідав неодноразово, то, очевидно, довкола міста можна було побудувати ще один європейський автобан найкращої якості.